люди, які сьогодні, ну, даруйте, дійсно дуже серйозно потерпають від війни. І багато хто мусить просто хоронити своїх близьких. Люди, які потерпають від економічної кризи, вони сьогодні змушені виживати. Виживати – це щоденна важка робота. А депутати в парламенті займаються політичними іграми. От займаються безпосередньо, вони, це просто гра, знаєте, торги. І це огидно. В таких умовах, коли країна знаходиться в таких умовах, огидно займатися політичними торгами і ігрищами. Ми вкотре закликаємо. Хочете прем'єра? Беріть прем'єра. Хочете ще щось? Беріть ще щось. Але будьте відповідальними перед українським народом. Будьте відповідальними перед державою. Ви чули заяву Барака Обами і американської сторони? Україна не отримає коштів, допоки не буде сформовано дієвий уряд. Півроку йде блокування призначення нових міністрів в уряд Яценюка. Через що? Через позицію наших партнерів, які самі хочуть доформувати той уряд. Добре, формуйте уряд. Формуйте уряд самі. Ми готові вас повністю підтримати. Не ставте під ризик країну. Сьогодні неотримання ресурсів і коштів МВФ означатиме інфляцію, означатиме дуже суттєве пониження курсу гривні відносно американського долара. Кому це сьогодні вигідно, коли людям треба сіяти в полях? Тому наші партнери, якщо вони відповідають бодай крапельку відповідальності за державу Україна, мають сьогодні припинити оце от виставляти, скільки в нас там, 18, 20, 10 вимог, а в нас вимоги такі-то закони, а в нас ні в коаліцію, тому що ні, тому що ми не можемо пояснити, чому ні, а тим треба ще якісь посади. Давайте збиратися і давайте на цих вихідних безпосередньо домовлятися. Ми готові до позачергової сесії завтра, в неділю, в понеділок, весь наступний тиждень для того, щоб сформувати уряд і проголосувати його. Народний фронт на це готовий. Ми коаліційну угоду сьогодні до 10 ранку, члени нашої фракції, голови комітетів всі направили. Я цілу ніч працювала над пропозиціями по своїй частині. Ми направили ці пропозиції і ми готові будемо сьогодні пред'явити українському суспільству, нашим партнерам по коаліції, абсолютно дороблену коаліційну угоду з усіма нашими підписами. Колеги, немає часу гальмувати цей процес. Там, до речі, половина коаліційної угоди виконана. Ми все те, що виконано, ми все це показали. Ми проробили цю роботу самі, тому що наші партнери в цей час займаються політичними торгами і іграми. Але треба підписуватися і треба рухатися далі, призначати уряд, працювати з міжнародними партнерами.